Вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Через спалах захворювань на грип та ГРВІ в області цього тижня закрили на карантин 22 навчальних заклади. Найгірша ситуація у Бережанах та Бережанському районі. Про це нам сьогодні повідомила заступниця начальниці управління освіти і науки облдержадміністрації Анна Зварич. Давайте почуємо її розлогіше. Ми маємо таку ситуацію, що станом на сьогодні в області хворіє 3456 учнів. В деяких районах заклади відновили своє навчання, а в деяких, навпаки, із сьогоднішнього дня діти захворіли. Найгірша ситуація в нас є в Бережанах і в Бережанському районі. З минулого тижня продовжують хворіти дітки Бережанського району, а сьогодні призупинили тимчасово навчання всі школи міста Бережан, це 5 шкіл. Також Скалоподільський ОТГ призупинили навчання 5 шкіл. Монастирській об'єднаній територіальній громаді 3 заклади освіти сьогоднішнього дня пішли на карантин, а 2 інших відновили своє навчання. Також по одному закладу освіти, це в Лановецькому ОТГ, в Лановецькому районі, Байковецький ОТГ, Васильківський ОТГ, Скалоподільський ОТГ, Мельницеподільський ОТГ і в Підволочиській ОТГ гімназії імені Івана Франка. Відновили навчання, як я вже сказала, в Монастирській ОТГ, також в Трибухівській об'єднаній територіальній громаді і в Теребовлянській об'єднаній територіальній громаді. Теж така ситуація. 3 заклади призупинили навчання, 2 заклади відновили навчання. Я говорю в загальному про всі заклади освіти області, то із 22 закладів це є 17 закладів загальної середньої освіти і 5 закладів дошкільної освіти. Всього ж на карантині наразі перебувають 95 навчальних закладів. Про це нам сьогодні повідомив лікар-епідеміолог Володимир Паничев. Власне, найкритичніша ситуація, повторюся, у Бережанському районі. Там закрито найбільше навчальних закладів наразі. Наші колеги побували там. Давайте подивимося сюжет з місця подій. Бережанська загальноосвітня школа номер 1. Тут навчаються 780 учнів, каже директорка навчального закладу Ольга Ганич. Від сьогодні до 5 лютого школу закрили на карантин. Станом на 30 січня майже вже 30% дітей захворіло, тому ми змушені були призупинити навчальний процес з 30 січня по 5 лютого. Ми провели моніторинг серед класних керівників і інформація була така, що 240 відсутніх було через захворювання. А це Бережанська гімназія імені Богдана Лепкого. Тут на карантин закрили лише один клас – 5-й, каже заступник директора школи Олег Мандій. Учні інших класів навчаються в звичному режимі. В 7-му класі зараз урок зарубіжної літератури. З 21 учня відсутній один хворий. Олег Мандій каже, закривати на карантин всі класи гімназії зараз немає потреби. В гімназії навчається 286 учнів, один п'ятий клас з сьогоднішнього дня пішов на карантин, з 28 учнів 10 учнів прийшло в школу, інші захворіли. Всі інші класи навчаються в штатному режимі, в загальному по гімназії відсутні 45 учнів. Минулого тижня в нас на карантині був третій Б-клас, тому що була така ситуація, а в інших класах 1-2 учні відсутні. За словами начальниці відділу освіти Бережанської міської ради Галини Михальчук, закривати всі школи в Бережанах на карантин поки не будуть. По Бережанській міській територіальній громаді налічується 5 навчальних закладів. Вони всі функціонують за винятком того, що призупинено навчальний процес в Бережанській загальноосвітній школі номер 1. Також на даний момент призупинено навчальний процес в Бережанській загальноосвітній школі номер 2,
де один клас ми призупинили навчання. Бержанська загальноосвітня школа номер 3 і Бержанська школа-гімназія також по одному класу. По самому місту ситуація практично не критична. Загалом у Бережанському районі на карантин закрили 19 навчальних закладів, розповіла начальниця відділу освіти Бережанської райдержадміністрації Наталя Бабій. Ми закрили 19 навчальних закладів, 4 дошкільних заклади з метою попередження поширення епідемії гострого респіраторного захворювання, грипу, зокрема. І аналізуючи ситуацію, ми моніторили вже другий тиждень. У нас вийшло, що станом на вчорашній день 377, включно з дошкільниками, відсутніх дітей із 1525 учнів, яких ми маємо по району. Це є, якщо відсотково, 21,8%. Вчора ми зібрали нараду керівників навчальних закладів і було прийнято спільне рішення призупинити навчання в Бережанському районі до 7 лютого включно. Також у Бережанському районі призупинили навчання в усіх школах і садочках Саранчуківської сільської об'єднаної територіальної громади, каже начальник відділу освіти цієї громади Ярослав Горохівський. За його словами, в школах громади навчаються 288 учнів, майже 22% з них – хворі. На території сільської ради 5 навчальних закладів і 2 дошкільних заклади. Ми припинили тимчасово заняття до того часу, поки не будуть всі здорові, скажімо так. Щоб дізнатися, яка ситуація із захворюваністю на грип і ГРВІ серед учнів Бережанського району та скільки школярів лікується в медзакладі, ми телефонували до головного лікаря Бережанської районної лікарні Василя Вридника. Коментувати ситуацію він відмовився. Власне, яка ситуація в області та обласному центрі, говоримо сьогодні в нашій програмі. Поруч зі мною заступниця директора Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Тернополя Надія Боднар. Кажу вам доброго вечора. Добрий вечір. Та лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Мацівора. Вітаю вас. Добрий вечір. Ну от, пані Світлано, власне, яка ситуація із захворюваністю на сьогодні, якщо порівняти з минулим тижнем та тижнем перед тим, була велика прес-конференція, де ми говорили про те, що 6,5 тисяч випадків за тиждень, так і це вже на тоді була велика цифра. Що так, маємо на сьогодні? В яких вимірах ви вимірюєте захворюваність? За тиждень, що минув, цифра ця стала більше 7400, тобто ми далі наростаємо, це вже третій тиждень підряд. Ріст, правда, не такий значний, як в попередньому тижні ми говорили, на 12%, але ріст є щоденний. Відповідно, більше 35% ми перевищуємо обласний середньобагаторічний показник. І що це означає? Тобто, поріг перевищили всі адмінтериторії, а далі у нас вже є середній рівень інтенсивності, високий і дуже високий. Так, обласний показник, він на 35% вище середнього багаторічного. Тобто але це вже високий чи ще не критичний? Як він є середній, між середнім і високим, тобто ще не високий, але вже перетнув середній. Ну, але вже близько до високого. А якщо взяти адмінтертериторії, то на 12 територіях у нас перевищення теж де середнього показника. І 4 території на сьогодні у нас перевищили навіть високий показник. Ми щойно говорили про ситуацію із закриттям шкіл. Чи є інформація по Тернополю? Які класи чи школи взагалі повністю закриті? У місті Тернополю станом на сьогоднішній день 9 класів закрито. Скажіть, ми почули, що в одному районі, в межах району чи в межах навіть міста одні школи відкриваються, інші закриваються. Чи нормальна це практика? Тому що, в принципі, вимірюється відтак лише за кількістю хворих учнів, напевно, в школі даній чи в класі. Чи варто брати до уваги загальноміський чи так загальний показник саме того населеного пункту, де ми беремо до уваги закриття шкіл? Ну, треба дивитися, звичайно, проводити аналіз і дивитися, наприклад, якщо Чортків, Чортківський район, вони закрили повністю всі загальноосвітні заклади. Завтра, до речі, буде знову засідати комісія ТЕП та НС, яка буде вирішувати, що далі робити. Але в них по четверте включно закриті ще школи. Тобто це інші рішення таке загальнорайонне, так? Так, так. Міське район, комісія, беручи до уваги захворюваність дітей, школярів, госпіталізацію, приймає таке рішення. Решта територій у нас індивідуально поки що вирішують. Тобто на
директор школи або відділ чи управління освіти вирішує своїм наказом, припиняє навчання, навчальний процес або в класі школи окремо, або взагалі всієї школи, в залежності, скільки там хворих дітей з приводу ГРВІ грипу. Ви сказали, що на 4 адміністративних територіях зараз критичніша ситуація, так, ніж на всіх інших. Так. Про це нам прокоментував Володимир Панич. Давайте ми почуємо і продовжимо розмову. Ми наблизилися до рівня високої захворюваності, і підтвердженням цьому є, що 4 території у нас це Бережанський, Борщівський, Зборівський, Монастирський райони перетнули показники високого рівня захворюваності, а 12 районів це Гусятинський, Заліщицький, Бучацький, Козівський, Лановецький, Кременецький, Підволочиський, Підгаєцький, Тернопільський, Чортківський, Шумський та місто Тернопіль перетнули середні багаторічні показники. Ці райони не межують між собою, там, де високий рівень. Тобто, чим може бути зумовлена така саме географія? Там раніше там найвищий, потім там найвищий показник. Ну, це є статистичні показники. І тобто, це його... люди, які звертаються. Перше, які звертаються. По-друге, навіть до чого ми прирівнюємо, до інтенсивності різні, вона враховувалася, беручи до уваги 7 останніх років. Тобто, як реєструвалася захворюваність на ГРВІ 7 попередні роки. Якщо реєстрація була слабенька, так, не всі подавалися, відповідно, ми зараз прирівнюємо до цієї цифри. Взагалі, порівняємо по цифрах, угу. Так? Якщо цей рік за останніх, можливо, давайте 5, так, чи 2 попередніх, якщо порівняти, чи критичніша ситуація, ніж була раніше? З минулими підсезону вона набагато захворюваність вища. Але ще позаминулий теж була висока захворюваність. Одразу ж після Нового року, навіть діти ще не вийшли з навчання, у нас була теж така от висока захворюваність. Якщо ми саме говоримо про місто Тернопіль, тому що я пригадую, були роки, коли був оголошений карантин у всіх закладах, тобто ми ще не в такому періоді, щоб панікувати. Так, по місту Тернополю, якщо взяти статистику, порівняти з попередніми роками, то зараз не можна сказати, що такий критичний стан. Дійсно, середнього рівня ми вже досягнули, але такого, як було декілька років, очевидно, ще немає. І сподіваємося, що вже і не буде. Тобто пік захворюваності ми вже минули, можемо так сказати? Чи ми зараз перебуваємо в цьому періоді? Ми сподіваємося, що якраз минулий тиждень це був піковий, тому що навіть за вихідні ми сьогодні проаналізували, захворюваність зупинилася. Але завтра буде вирішальний день, тому що ми отримаємо цифри за понеділок. А в понеділок у нас максимально звертається після вихідних. Тобто ми побачимо завтра ситуацію, завтра і післязавтра. Які штами грипу зафіксовані в області? Як ви визначаєте, який це штам грипу і де проводяться ці лабораторні аналізи? У вас на місці, в Тернополі, так? Так, в нашому обласному лабораторному центрі є вірусологічна лабораторія, яка діагностує грип методом ПЛР, тобто це мазочок від хворого, доставляється нам і методом ПЛР визначаємо, грип це чи не грип, А чи Б. Ми отримали інформацію також від пана Володимира Паничева про те, що вже 4 людини померли від грипу. Які це були ускладнення? Тому що, в принципі, від ускладнення помирають люди, а не від самого грипу, так? І хто в групі ризику найбільше з огляду на те, хто захворів? Так, є в області зареєстровано 4 летальних випадки, лабораторно підтверджено, що це грип А, і от отримали ми інформацію, що далі пішла розшифровка і з Києва, з лабораторії, в 2 випадках це грип А, аж один пандемічний. Що це означає? Що це інший підтип? Пандемічний – це, що і прогнозувалося, ще далі розшифровки немає, але от маємо таку ситуацію. Крім цього, направлялися ще паралельно ще 2 зразочка від людей. Теж цей самий штам вірусу грипу, так, підтверджений. Ці люди з одного району, з одного населеного пункту чи з різних? З різних. Все-таки, чи це було ускладнення? Тобто...
В основному, в більшості випадків, якщо до нас поступає матеріал, є, звичайно, грип, первинний діагноз під знаком питання, але в більшості випадків це пневмонія. І від цього саме вже люди помирають? Ну, так. Хто в групі ризику? В першу чергу діти, чоловіки, жінки, вікова категорія? До групи ризику у нас належать всі ті особи, які мають великий контакт з великою кількістю людей. До цієї групи належать медики, належать освітяни, студенти. Це є діти віком до 5 років. В групу ризику також входять дорослі, які мають вік старше 60 років. І відповідно до групи ризику належать також пацієнти, які мають серйозні хронічні захворювання. Зараз по цій інформації, яка є кількість захворюваності в області? Чи є у вас кількість хворих, які є на обліку з грипом? І серед них, чи це діти, чи це більше дорослі? За грудень ми маємо 5 в місячній формі звітності, 5 випадків. Це за грудень, за січень зараз лише ми уточняємо, тобто це якраз пройшов дані, але реєструється багато. Тобто буде, я думаю, що більше навіть сотні. Більше сотні хворих. Так, яким кінцевий діагноз виставили грип. Але цифри вам зараз назвати не можу, тому що тільки звітність зводиться з районів. Вони перебувають на стаціонарному лікуванні? Не обов'язково. Якщо важка форма, так, звичайно, стаціонарне чи інфекційний відділ, чи є хворі в реанімаційних відділеннях, є амбулаторне лікування. Але всі лікарні готові так до того, щоб прийняти. Є ліки. І, власне, скажіть, щодо того, окрім карантину, чи потрібно обмежувати в областях, де найкритичніша ситуація, чи обмежує адміністрація заходи масові? І чи потрібно так використовувати медичні пов'язки, щось таке, чи не, в принципі, воно не буде наскільки дієво? Ну, в рішення ТЕБ та НС, якщо обласне, там закладено обмежити масові заходи в приміщеннях. Є такий закладений пункт, ну, але це вже виконання, звичайно, на місцях. Так. Щодо маскового режиму, нема, ну, наприклад, в лікувальному закладі, звичайно, масковий режим має дотримуватись протиепідемічний. Відвідування, ну, хворих, звичайно, зараз не бажано, щоб люди приходили зменшити контакти. Потрібно зараз. Як запобігти? Чи можливо зараз ще вакцинуватися, чи наразі вже немає сенсу, тому що ми перебуваємо на тому етапі, коли пік захворюваності, в принципі, вакцина може не допомогти? Вакцинуватися від грипу ми радимо в той період, коли ще не циркулює вірус в повітрі. Це в середньому кінець вересня, жовтень місяць. Чому саме в такий період? Тому що потрібен організму час на вироблення імунітету. В середньому імунітет виробляється через 2 тижні після вакцинації. Можна вважати, що імунітет вже є до даного захворювання. Ми радимо це робити заздалегідь, але враховуючи ті рекомендації, які у нас є, навіть в період, коли вже є перші спалахи, є зафіксовані перші випадки захворювання на грип, ми можемо вакцинувати пацієнтів. Ну, зараз ми вже маємо таку значну кількість хворих. Тобто, чи ми зараз по сьогоднішній день продовжуємо вакцинувати наших пацієнтів. Справа в тому, що вакцинація проти грипу належить до рекомендованих щеплень. Вона не входить в національний календар щеплення, в той календар, вакцина для яких захворювань закупляється за рахунок державних коштів, за рахунок централізованих поставок. Це такі, як дифтерія, кір, правець, це є вакцини, які нам постачаються централізовано. Вакцина від грипу – це є рекомендоване щеплення, відповідно, вона може бути придбана як за кошти самого пацієнта, може підійти в аптеку і в аптеці купити. Це яка вартість приблизно? Це вартість в середньому від 250 до 350 гривень, в залежності, яка вакцина. Це можуть закупляти організації, які хочуть наперед подбати про своїх працівників, захистити їх від цього захворювання, можуть закупляти. І, крім того, в нас є закупки, виділяються кошти з місцевого бюджету.
цьому році ми мали виділені кошти, закупили 340 доз вакцини, якою ми щепили, захищали і медиків, і групу ризику тих пацієнтів, які до нас звернулися саме за такою вакцинацією. Якщо ми говоримо про кількість вакцинованих в області, чи відсоток, чи загальна цифра? Ну, приблизно 4,5 тисячі вакциновано. За останній тиждень, до речі, тобто вакцинація продовжується, 41 особа вакцинувалася в області. Ну, це багато, тому що ми аналізували раніше, скільки вакцинувалося за тиждень, тобто це була зовсім невелика кількість, напевно, через те, що можливо, так, але появилася ще одна вакцина, тому що і раніше не була інфловак Нідерланди, і ще залишається ваксігрип Франція. Тобто двома цими вакцинами щеплювалися люди на тиждень. Ну, подивимося, як далі будуть. Але можна щепитися, і, напевне, якщо людина раніше, звичайно, краще в жовтні щепитися. Ну, якщо людина не щепилася, хоче, то вона може і зараз прищепитися. Тобто ще сьогодні є сенс. Зараз, так, ми сьогодні також проводили кілька щеплень тим пацієнтам, які купили вакцину, прийшли до нас з таким бажанням прищепитися. Я хочу зауважити, що імунітет після такої вакцинації зберігається протягом року. Переважно вакцини в нас з'являються, так як тривалий дуже процес виготовлення цих вакцин, вони найчастіше в нас з'являються в жовтні, на початку листопада. Тобто, якщо в даний час ще хтось має бажання прищепитися, то на слідуючий рік до цього часу, поки появиться нова вакцина, у них буде імунітет. Ну, але зараз також вакцини є в наявності. Так, є в аптечній мережі, можна придбати. Пані Світлано, ми минулого тижня говорили про те, що Тернопільщина погано виглядала на карті всієї України. У нас була найбільша, чи не найбільша кількість хворих на грип та ГРВІ, якщо порівняти з всіма іншими областями. Що маємо на сьогодні, як ми виглядаємо? Ну, я маю дані за четвертий тиждень, хоча це якраз у нас минув п'ятий, але за четвертий тиждень, я тоді озвучила третій, тобто, ну, є різниця. Поряд з нами ще Житомирська область і Хмельницька, яка на середньому рівні. А ряд територій є на вище порогу, тобто на низькому, і є ще території, які навіть не перетнули під поріг. Але Тернопільська, Житомирська, Хмельницька перетнули середній рівень захворюваності. Все-таки про тих, хто не вакцинувався, чи є такі заходи, яких треба дотримуватися, аби не захворіти, чи є, можливо, якісь міфи, так, якщо ми говоримо про антибіотики, чи і інше лікування самостійно вдома, що можете порадити? Ну, найперше, ті, хто не вакцинувалися, їм треба уникати місць скупчення великої кількості людей. Там, де потенційно вони можуть наразитися на небезпеку зараження вірусом грипу. По-друге, в приміщенні, де перебувають, обов'язково треба, щоб було часте провітрювання цього приміщення, вологе прибирання, як мінімум двічі на день. Коли особа, яка не має щеплення від грипу, ціленаправлено іде провідати когось, хто хворий на грип, чи перебуває десь в тих місцях, де є люди, які кашляють, пчихають, можна взяти, захистити себе в якійсь мірі, маючи респіратори. Не знаю, чи це можливо для пересічного громадянина іти і придбавати такий засіб. Ну, в крайності можна одягнути маску. Хоча хочу зауважити, що маска – це не є той засіб, який убезпечує від зараження. Носити її в тролейбусі, в магазині, на вулиці не те, що недоцільно, а і небезпечно. Маску повинні одягати лише хворі люди, якщо до них в кімнату, де вони перебувають, заходить хтось здоровий. Оце дійсно працює. Як ми захищаємо своїх медичних працівників? В нас в закладі закуплені респіратори, спеціальні респіратори, які не тільки від пилу захищають, а захищають і від вірусів. І всі наші працівники зараз на отакий от небезпечний період користуються саме цими респіраторами. Ну і з таких цікавинок, яких би мені хотілося сьогодні
озвучити тут, що таке є грип як захворювання для пацієнта. Найчастіше ми розуміємо мову цифр. Так от, пацієнт, який захворів на грип, від 400-200 гривень до 4800 гривень обходиться лікування в залежності від тяжкості протікання грипу. Для держави це ще більше коштує, тому що це і виплати соціальні, і по лікарняному листочку, і перебування в стаціонарі, оплата лікування. Перебування в стаціонарі, оплата роботи лікаря – це від 2 тисяч до 7 тисяч гривень обходиться державі наше перебування на лікуванні під час грипу. А вакцинація коштує від 250 до 350 гривень. Ну і плюс ще ті відчуття, які мусить пережити людина, хворіючи. Мова цифр каже сама за себе, так, що вакцинація – це набагато дешевший і найкращий спосіб себе вберегти. Юж, я вам дякую, що були гостями нашої студії. Ми сьогодні говорили про те, що на Тернопільщині продовжується карантин у багатьох навчальних закладах, і люди продовжують хворіти на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Тож бережіть себе, звертайтеся вчасно до лікарів. Ми зустрінемося завтра. Ці ж порі, до побачення, на все добре.